Еколог Юрій Ващук вимірює рівень забруднення повітря біля будинку на Пластовій, 13, найближчого до очисних споруд. Перевищень нема. Максимально разово гранично допустимий норм концентрацій шкідливих речовин сірководню, аміаку, оксиду вуглецю, діоксиду азоту, сірчисної речовини нема перевищень зараз. Еколог робить заміри вдруге за кількадесят метрів. Перевищень шкідливих речовин не фіксують. Як біля будинку, так і тут вітер не відповідний. Вітер не в тому напрямку близько. Місцеві мешканці вимагають, аби рівень забруднення повітря біля очисних споруд вимірювали постійно. Ми встановимо графік такого виїзного вимірювання. Якщо ви говорите, що це не має бути графік виїзного вимірювання, це має бути стаціонарний пункт вимірювання моніторингу. До того моменту, поки ми не встановимо стаціонарний прилад. Марія Житковська 27 вересня зареєструвала петицію, аби на Пластовій встановили прилад вимірювання забруднення повітря. Петиція набрала необхідну кількість голосів. Нас цікавить постійний цілодобовий моніторинг тут на Пластовій, тому що це є перший житловий будинок від очисних споруд. І так, зараз чути запах. І необхідно постійно з ретрансляцією в інтернет, щоб не тільки ми отримали інформацію від чиновників, як вони нам зараз пропонують виїжджати там раз на тиждень, і ми маємо довіряти їхнім показникам. Постійно вимірюватимуть рівень забруднення повітря біля очисних споруд навесні наступного року. Ми плануємо передбачити кошти з бюджету розвитку для того, щоб тут встановити стаціонарний пост, щоб він працював цілодобово і щоб забезпечував трансляцію цих показників в онлайн-режимі, для того, щоб мешканці могли постійно з цим ознайомлюватися. За словами Володимира Данилюка, наразі якість повітря на Пластовій вимірюватимуть раз в тиждень. Оксана Цихоляс, Олег Цюк. Новини на Суспільному. Львів.